Вітаю вас, друзі! Час хвилюватись. І сьогодні ми з вами хвилюємось про оформлення трудових відносин. Ми хвилюємось в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 47-74-72. І сьогодні у нас в студії заступник директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчієва. Оксана, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію для того, щоб з нами похвилюватись, з нами і з нашими глядачами. Тож, про оформлення трудових відносин ми сьогодні з вами хвилюємось. І якщо так, то перше питання, мені здається, щоб ми пояснили, що ж взагалі означає поняття трудовий договір та поняття цивільно-правовий договір. Оксаночка, будь ласка. Дійсно, це цікаве питання. Я думаю, що наших глядачів хвилює питання оформлення трудових договорів. Взагалі, тому що на даний час багато роботодавців при укладенні, здавалося б, нашим глядачам трудових відносин, пропонують укладення саме цивільно-правових договорів. Але є велика різниця між трудовим договором і цивільно-правовим договором. Тобто це різні це речі. Різні, трудовий зовсім договір різні і речі. Цивільно-правовий договір – це зовсім, різні так, речі. Це зовсім різні речі, і я буду намагатися сьогодні в вашій програмі надати роз'яснення, пояснити, в чому різниця, надати інформацію, які є наслідки за при укладанні того чи іншого договору, для того, щоб наші глядачі змогли захистити свої права при найманій праці. От. І саме розпочнемо ми з того, що право кожного з наших глядачів на працю, воно передбачено Конституцією України. Зокрема, в статті 43 зазначається, що кожен має право на працю, вільно обрану працю, за яку йому мають сплатити відповідні кошти. Відповідно до трудового законодавства укладаються саме трудові договори. Трудовий договір є договір між роботодавцем, власником підприємства, організації та працівником, на підставі якого робітник зобов'язується виконувати певну роботу, яка передбачена в нього в трудовому контракті, в трудовому договорі, в посадовій інструкції, яку він підписує, а власник зобов'язується створити належні умови праці і, звичайно, заплатити йому певні кошти за ту роботу, яку він виконує. Цивільно-правові договори, як правило, при укладанні, здавалося б, трудових відносин для робітника, пропонують йому укласти договір підряду або договір виконання послуг. На даний час ці два договори відносяться до цивільно-правових договорів. Ну, самої назви зрозуміло, що цивільно-правові договори, воно регулюється Цивільним кодексом України. І всі ті права, всі ті гарантії, які передбачені Трудовим кодексом, на жаль, вони не розповсюджуються на ці цивільно-правові угоди. Тому досить важливим є при укладанні оформлення трудових відносин з'ясовувати, які ж саме договіри ти укладаєш, тобто трудовий чи цивільно-правовий. Оксаночка, а може таке бути, що трудовий договір укладено, а цивільно-правовий договір не укладено? Коли працівник Звичайно, влаштовується як правило, або той договір. Єдине, що просто просимо всіх наших глядачів, що при оформленні цих трудових відносин необхідно вимагати укладення саме трудового договору. Тому що тільки трудовий договір може захистити ваші права, передбачені чинним законодавством, Конституцією України, Законом України про оплату праці, Кодексом законів про працю. Тому що цивільно-правові договори такої можливості, такого захисту не надають. А між ким укладаються ці договори? Договор укладається, якщо це трудовий договір, ми кажемо, то він укладається між роботодавцем, власником підприємства, основної організації і саме працівником, який виконує ту чи іншу роботу. Що стосується цивільно-правового договору, то він укладається якби між двома сторонами, які є паритетними, і вони називаються замовник і виконавець. Тобто таким чином відповідно до цих договорів є певні ще моменти відповідальності. Тобто за виконану роботу, за договором підряду, тобто одна сторона підрядник замовляє роботу, верніше зобов'язується виконувати роботу ту, яку їй надав замовник. Тому тут якби різні навіть сторони і різна взаємодія. Тобто, якщо роботодавець і працівник в них є взаємозалежність, тобто залежить робітник від власника, від роботодавця, то в цивільно-правових відносинах вони є рівними сторонами. Рівними сторонами. Рівними сторонами, так. Угу. А от ось, наприклад, який ж предмет трудового та цивільно-трудового договору? Ні, цивільно-правового договору. Цивільно-правового договору.
Так, дійсно, значить, однією з відмінностей між трудовим договором і цивільно-правовим договором є саме предмет, тобто про що укладається цей договір. Так? Відповідно до трудового договору, це виконання певної роботи, тобто це процес якийсь, да, який проходить. І саме відповідно до трудового договору, працівник виконує якусь роботу за певною спеціальністю, за певною професією. Тобто є посадова інструкція, є укладення, в трудовому договорі зазначається, яку саме роботу повинен виконувати працівник. Тобто це триваючий процес. І за результатом виконання якогось певної роботи, його взаємодія між роботодавцем і працівником не завершиться, тобто вона продовжується. Що стосується цивільно-правових договорів, то предметом таких договорів є саме виконання певної роботи. Вона виконується якби протягом якогось з'ясованого терміну, є результат, тобто предметом є результат саме. Це може бути надання послуги, виконання якогось певної роботи. І саме воно не є, ну, як правило, недовготривалим процесом. І з результатами цієї роботи, в принципі, відносини припиняються, тому що кожен договір, цивільно-правовий, я маю на увазі, він вкладається на виконання якоїсь певної роботи. А трудовий договір, він довготривалий? Довготривалий, так. Як правило, він є довготривалим. А, наприклад, в якій формі укладаються ці договори? Ці договори укладаються в письмовій формі. Якщо ми обов'язково в письмовій формі і трудовий договір, і цивільно-правовий договір. Єдине, що різниця трошки форма цих договорів. Трудовий договір, він укладається, може укладатися або як трудовий договір, як контракт між двома сторонами, між роботодавцем і робітником. Він може укладатися у вигляді наказу, але обов'язково з підпаданням під трудовий трудовий розпорядок. Що стосується цивільно-правового договору, то цей договір також укладається в письмовій формі, але це рівні сторони між якби робітник і роботодавець, але фактично це є замовник і виконавець робіт або послуг. І воно так само укладається в письмовій формі, але вже з іншими вимогами і іншими пунктами цього договору. Друзі, я хочу нагадати вам, що ми хвилюємось в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Ми хвилюємось про оформлення трудових відносин, і у нас в студії заступник директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчієва. Оксана, будь ласка, а на який строк може бути укладений трудовий договір або цивільно-правовий договір? Трудовий договір, як правило, укладається безстроково. Тобто працівник приходить на роботу, він укладає, домовляється якби з керівником своїм про ті повноваження, ті функції, які він виконує, і він виконує, ну, як правило, безстроково. Може бути, звичайно, строковий трудовий договір, але це при певних умовах. Якщо, наприклад, береться, як правило, керівники беруться на строкові трудові договори на 3-5 років, наприклад, або працівники, які беруться на вакантні місця основних працівників, які на даний час, наприклад, перебувають на лікарняному довготривалому, або перебувають у відпустці по догляду за дитиною. Тобто при таких умовах може бути строковий. Як правило, це безстроковий договір. Що стосується цивільно-правового договору, то він, як правило, є строковим, тому що замовник цих послуг або робіт, йому цікаво, щоб ця робота була виконана якийсь певний строк. Тому так само це треба враховувати при укладенні договору. Зараз дуже розповсюдження укладення саме трудового договору. Раніше людина, яка влаштовувалась на роботу, там діяли інші особливості, а зараз саме трудовий договір. Ну, дійсно, так? Зараз можна вважати трудовим договором і наказ, тому що наказ про прийняття на роботу, він є фактично трудовим договором. І з якого віку особа може укласти трудовий договір або цивільно-правовий договір? Що стосується трудового договору, то відповідно чинного законодавства самостійно робітник може укладати такий договір 16 років за згодою батьків з 15 років. Навіть з 15, але за згодою батьків обов'язково. Тобто батьки повинні у письмовому вигляді написати, що дозвіл, що вони погоджуються дозвіл на те, щоб така дитина могла працювати. А якщо такого дозвілу немає, то роботодавець не має право
прийняти на роботу і доручити якусь роботу такому. Це працівнику. З 15 років. А якщо вже виповнилось 16 років, то має право прийти цей працівник на роботу, його буде прийнято. Єдине, що звичайно на кожну роботу є певні кваліфікаційні вимоги. Якщо він буде підпадати під них, то його він може бути працювати. Якщо ж ні, то йому буде відмовлено в цьому. От що стосується цивільно-правового договору, то як правило такі договори укладаються з 18 років, от за при набутті повної цивільної дієздатності. В деяких випадках, якщо така цивільна правова дієздатність набута раніше, наприклад, якщо було одруження, або якщо дівчина народила дитину, то вона може отримати таку от повну цивільну дієздатність раніше. От, то, звичайно, тоді з отриманням повної цивільної дієздатності вона може приймати участь у цивільно-правових відносинах. І з 14 років за згодою батьків або усиновлювачів. А як взаємодіють сторони при виконанні таких договорів? Працівник при укладанні трудового договору, він підпадає під дію колективного договору, він підпадає під дію трудового, внутрішньо-трудового розпорядку, він підпадає під контрольний роботодавцем, тобто роботодавець визначає якби обсяг його роботи і має право притягати працівника до дисциплінарної відповідальності, до матеріальної відповідальності. Тут, до речі, є цікавим фактом і для роботодавця те, що іноді укладання трудового договору є необхідним, тому що в певний вплив на роботодавця, на працівника роботодавець має тільки при укладанні трудових відносин. А при укладанні цивільно-правових договорів такого права якби впливати на працівника в нього немає, тому що притягнути до відповідальності дисциплінарно або матеріально за цивільним правовим договором не можна, тому що там це не є трудовими відносинами і не передбачається цивільним трудовим законодавством. Також цікавим є факт, що при укладанні трудового договору, то цю роботу має виконувати особисто працівник, тобто він не може передоручати нікому. При укладанні цивільно-правового договору може бути ця робота передоручена субпідряднику, наприклад, і він вже може виконувати роботу. Головне для в даному випадку для виконавця, для замовника послуг, щоб ця послуга була надана. А ким вона буде надаватися, це вже якби його не хвилює. А ось, наприклад, укладений трудовий договір між працівником і роботодавцем на 5 років, так? Але роботодавця не задовольняє робота працівника. Він може розірвати трудовий договір? Як правило, в таких трудових договорах, в контрактах є передбачені вимоги передбачені, щодо так? розірвання такого договору. Ну, наприклад, щодо невиконання певного плану робіт, щодо неякісного виконання робіт, там, чи вжиття якогось порушення дисципліни на підприємстві. Так, тобто, звичайно, такі роботодавець вимоги має право розірвати. Розірвати трудовий договір. А яким чином здійснюється оплата праці за трудовим договором і за цивільно-правовим договором? Ну, взагалі, треба сказати, що за трудовим договором оплата праці здійснюється відповідно до чинного трудового законодавства, це і відповідно до Кодексу законів про працю, і відповідно до Закону України про оплату праці. Тобто заробітна плата здійснюється, ну, по-перше, на рівні встановленого державою мінімального розміру заробітної плати. Тобто це може бути не менше 3200 гривень. Ця заробітна плата, вона виплачується не рідше, ніж два рази на місяць. Розрив між цими виплатами повинен бути не більше 16 днів. І виплата ця повинна здійснюватися не пізніше, ніж 7 днів після закінчення цих, якби, періоду, за який вона проплачується, тобто там аванс чи заробітна плата. Тобто, як мінімум два рази в місяць повинна здійснюватися ця оплата праці. Що стосується... Це стосується будь-яких... Будь-яких трудових відносин. Угу. Єдине, що можуть виникати випадки, може бути менше, ніж 3200, це в разі, якщо людина працює на неповний робочий день або на неповний робочий тиждень. Угу. То тоді вже буде відраховуватися за той робочий час, який здійснюється. Також на трудовий договір поширюють на оплату за робіт за трудовим договором, поширюються і такі норми щодо роботи у нічний час, в недорочний час, тобто там збільшення йде заробітної плати за такі роботи. Що стосується цивільно-правового договору, то там, як правило, йде оплата за виконання цієї роботи, тобто повністю, і здійснюється вона за
певне виконання роботи, і не обов'язково це повинно бути 2 рази на місяць. Тобто це може бути раз в 3 місяці, раз в півроку, ну якби за при виконанні певного виду роботи, тобто при отриманні певного результату. Також цікавим є те, що є різні підстави щодо виплати оплати заробітної плати. Наприклад, якщо це ми кажемо про заробітну плату за трудовим договором, то це повинен бути табель обліку робочого часу. Якщо це стосується цивільно-правового договору, то це вже буде не заробітна плата, а винагорода. І ця винагорода виплачується на підставі актів виконаних робіт, акту приймання виконаних робіт. І також роботодавцям звертаю їхню увагу, що якщо навіть вони вкладаються цивільно-правові договори, то прописувати розмір заробітної плати вони так само не можуть, тому що це є не заробітна плата, а саме винагорода. Якщо не складено... Якщо укладено цивільно-правові... Просто цивільно... іноді... Ну, чому укладаються взагалі цивільно-правові договори? Тому що вони, як правило, приховують трудові відносини. І, звичайно, при укладанні якби так званого цивільного правового договору, в ньому передбачається і заробітна плата прописується, і прописується, що працівник підпадає під дію трудового розпорядку, але все це є неправильним, неправомірним, тому що це є цивільним правовим договором, а не трудовим, і там має бути зазначено зовсім інші пункти відповідно до Цивільного кодексу України. Чи отримує працівник соціально-трудові пільги і гарантії при виконанні цивільно-правового договору? А при виконанні цивільно-правового договору працівник, на жаль, не отримує цих гарантій і пільг, не отримує. Мається на увазі, що при укладанні таких договорів працівник не може вимагати від робітника, ну, по-перше, виконання режиму роботи, тобто якщо він працює, наприклад, з 8 до 17 години або з 9 до 16 до 18 годин, він цього не може від нього вимагати. Не може вимагати також і дотримання 40-годинного робочого тижня, також будь-яких гарантій, які передбачені стосовно оплати праці, стосовно надання відпусток, так само все це не може вимагати, оскільки з цивільно-правовим договором це не передбачається. Не передбачається взагалі пільг, так? Так, ні вихідні дні, нічого цього, на жаль, не враховується. Угу. А чи приймає участь працівник у системі соціального страхування при укладенні цивільно-правового договору? За цивільно-правовим договором, на жаль, працівник не приймає участь у системі соціального страхування. Єдине, що він може приймати участь на добровільній засаді, якщо він, наприклад, сплачує ці внески до відповідних фондів, до пенсійного фонду, до податкової. І так само треба зазначити, що у разі, якщо укладений трудовий договір, то таку відповідальність за те, щоб залучити працівника до цієї системи, несе відповідальність роботодавець, тобто він сплачує, він зобов'язаний, його держава зобов'язує сплачувати ці внески. Якщо це стосується цивільно-правового договору, то замовника робіт та послуг ніхто не зобов'язується робити. Тобто, якщо працівник в даному випадку, виконавець, вважає цього, він робить ці внески. Якщо ні, то він є незахищений. А тоді на кого покладається ризик негативних наслідків роботи при укладенні цивільно-правового договору та трудового? Дійсно, також є це важливим питанням, тому що багато працівників не знають про це, і коли укладається, наприклад, трудовий договір, то обов'язок щодо негативних наслідків роботи, він припадає на власника. Що стосується цивільно-правових відносин, то це є покладається на самого виконавця цих робіт. І дійсно, відшкодування шкоди в повному обсязі матеріальної також покладається за цивільно-правовим договором на виконавця робіт. В той же випадок, якщо ми кажемо про робітника за трудовим договором, то він несе обмежену матеріальну відповідальність, як правило, в рамках свого місячного заробітку. Ну, в деяких випадках може нести і повну матеріальну відповідальність, але це як виняток. А так, тобто, захищається, знову ж таки, права працівника в повному обсязі можуть бути захищені тільки при укладенні трудового договору. Оксана, а скажіть, будь ласка, хто має забезпечити безпеку праці для робітника при укладанні договірів цих, про які зараз йде мова? При укладанні трудового договору, навіть в самому визначенні
поняття трудового договору є інформація про те, що роботодавець зобов'язується створити нешкідливі умови праці для працівника. Якщо вони шкідливі, він має попередити його про такі наслідки. От що, тобто саме ця відповідальність покладається на роботодавця. Що стосується цивільно-правових договорів, то такої відповідальності щодо створення безпечних умов праці на замовника робіт не покладається, на жаль. А так в чому ж полягає перевага укладення саме трудового договору? В даному випадку хочу звернутися до наших глядачів, і я думаю, що сьогодні ви прослухали ту інформацію, і вона у вас буде для роздумів, що все ж таки більш захищеним працівник є прикладання трудового договору. Саме трудовий договор. Саме трудових договорів. Тому, будь ласка, при підписі якихось документів на приоформлення на роботу, будь ласка, звертайте увагу, читайте, що ви підписуєте. Тому що прикладання трудового договору, всі ті пільги, всі гарантії, про які ми казали, і про заробітну плату, і про режим роботи, і про відпустку, все про підпадання до внутрішнього трудового розпорядку, про відповідальність, вона значно менша, ніж у тих осіб, які підписують цивільно-правові договори, і підпадання під соціальні гарантії. Все це може бути тільки прикладання трудового договору. Прикладання цивільно-правового договору несе ризик за виконання робіт, ризик за отримання заробітної плати. Все це фактично покладається на виконавця, тобто на нашого працівника. А скажіть, будь ласка, Оксана, бувають такі випадки, що людина влаштовується на роботу, вона бажає укласти саме трудовий договір, а її погоджуються з нею, а на справі укладають з нею цивільно-правовий договір, а вона про це не знає. Може таке бути? Може таке бути, але що я можу порадити нашим глядачам при такій ситуації? Необхідно, звичайно, якщо це оформлення трудових відносин, то працівник підписує або наказ про ознайомлення з наказом, тобто є така відмітка, або йому надаються трудові контракти, і там прямо прописується, що це є трудовий контракт або контракт на виконання контракт на якусь певну посаду, все це прописується. Тобто при підписанні документів він повинен уважно читати ці документи. Також прикладання трудових відносин, інформація про прийняття на роботу, вона зноситься до трудової книжки. І відповідно до чинного законодавства робітник повинен бути ознайомлений з тими записами, які робляться в трудовій книжці. Ну і звичайно, коли людину приймають на роботу, роботодавець робить певні, здає певну звітність, робить певні відрахування до Пенсійного фонду України, і можна звернутися до Пенсійного фонду України, до відділу персоніфікації, і отримати там довідку про нарахування заробітної плати і про відрахування цих внесків. Оксана, ми сьогодні хвилюємось про трудовий договір і про цивільно-правовий договір. Але бувають такі випадки, коли роботодавці не укладають взагалі ніяких договірів і договорів, і працівники в них працюють без оформлення документів. Чи несуть при цьому роботодавці якусь відповідальність? На жаль, дійсно є така проблема, і одним із завданням Департаменту соціального захисту населення є сприяння легалізації зайнятості, тобто оформлені трудових відносин належним чином. І дійсно передбачена чинним законодавством велика матеріальна відповідальність тих роботодавців, які укладають такі договори, зокрема і в Законі України про зайнятість населення, і в Кодексі законів про працю є норма щодо відповідальності роботодавця при неоформленні офіційно трудових відносин з працівниками або неправильному оформленні, тобто укладання саме цивільно-правових договорів, які є удаваними фактично правочинами, тому що він мають під собою саме трудові відносини. І на даний час така відповідальність складає 30 мінімальних заробітних плат. Це 96 тисяч за кожний факт накладання офіційного. Це немало. Це немало. Дійсно, немало. Тобто є над чим подумати. Є над чим подумати роботодавцям нашим. Тому, будь ласка, звертаюся до вас при прийнятті на роботу працівників. Укладайте з ними саме трудові договори. І, Оксана, будь ласка, у нас залишилась хвилина. Якщо у наших глядачів виникають питання,
хто їм може допомогти в цьому і куди їм звертатись? Так, хочу нашим глядачам надати телефони довіри, гарячі телефонні лінії, які працюють в департаменті, для того, щоб ви змогли задати ті питання, на які, можливо, відповіді ви не отримали сьогодні. Це телефон 37-11-03 з питань праці та зайнятості. Будь ласка, звертайтеся. Це телефон 37-21-38, питання надання соціальних послуг. Вам можуть надати інформацію. І телефон 37-21-37, питання призначення державних соціальних допомог, надання пільг, субсидій, компенсацій. Будь ласка, можете звернутися. Також у разі, якщо ви звернулися до наших установ, до наших районних управлінь міських, і вам не була якісно надана допомога, не було надано роз'яснення з тих питань, яких ви потребуєте, будь ласка, можете телефонувати на наш телефон довіри 37-11-05. Також ми будемо раді вашим дзвінкам для того, щоб вчасно зреагувати на ті ситуації, які виникають. Оксана, спасибі вам. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про оформлення трудових відносин. У нас в студії була заступник директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчієва. А зараз не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.